Ось ця занедбана будівля площею понад 11 тисяч квадратних метрів на вулиці Духновича, 89, в центрі Мукачева, належить радгоспзаводу «Мукачівський». Раніше підприємство площею 1600 гектарів було відоме на весь Радянський Союз. Тут розливали вина, виробляли горілку, вирощували пшеницю, кукурудзу, кісточкові плоди. На сьогоднішній час підприємство є збитковим в зв'язку з тим, що починаючи з 2000 року на підприємстві вже ніякі виробництва не ведуться. Да, не працює, але згідно закону цей об'єкт не підлягає приватизації і воно відчужити його не можна без дозволу Верховної Ради, змін у законі Верховної Ради. На засіданні виконавчого комітету 27 лютого піднімали питання заборгованості по заробітній платі підприємств УТО та радгоспзавод «Мукачівський». Мільйон гривень – це вже дуже так, багато. Так, відслідковується така заборгованість на 1.1.2017 року. І порівнюючи з 1 грудня 2017 року, заборгованість поступово зменшується. І це питання є на контролі в управлінні праці соціального захисту населення. Заборгованість по заробітній платі є. Вона десь складає на сьогоднішній час десь 340-350 тисяч гривень. Ну, в зв'язку з тим, що ніякого виробництва не ведеться і погашення заборгованості по заробітній платі є на даний час неможливий. Відповідно до закону, першочергове отримання дозволу на цей об'єкт, який був проданий радгоспзавод «Мукачівський», мали тільки працівники, в яких була заборгованість по заробітній платі. Але виконавча служба не повідомила ні одному з працівників про заборгованість і продаж цього майна. На мою думку, якщо один із працівників, я впевнений, що купили би цей об'єкт, не така той велика сума, але їм не була надана нагода. Виявляється, державне підприємство без відома керівника та колективу за борги продали за аукціону. З невідомих причин було звільнено з березня місяця 2017 року і через Мукачівський міськрайонний суд мене було поновлено на посаді директора виконавчого обов'язки у грудні місяці. Під час моєї відсутності до мене дійшло, що от державне підприємство, частина державного підприємства, агроторгове підприємство «Радгоспзавод Мукачівський» було продане. А щодо торгів, ну, на мою думку, що вони відбулися незаконно, тому що не може бути, що у місті Мукачеві куплено за 3 028 000 гривень такий огромний об'єкт. Крім того, ця земля в центрі міста. Під час комісії нам на розгляд прийшли документи про надання земельної ділянки більше 3 гектарів новому власнику майна радгоспзаводу. Мене ця інформація здивувала, чому ми зобов'язані віддавати 3 гектари нашої землі власнику, чому він був проданий і так далі. Виявилось, що за борги, тобто зарплатні борги, і дійсно він був виставлений на державний аукціон в інтернеті, називається СЕТАМ. Дійсно він був проданий фактично за безцінь, за 3 мільйона гривень, трохи більше, це копійки просто за то майно, яке ви бачите позаду нас. Крім того, якщо майно продано, її власник має першочергове право на придбання і земельної ділянки. Земля, яка знаходиться під цією будівлею, на сьогоднішній час міськвиконком, Мукачівський міськвиконком, виставив на приватизацію. Тобто вже підготовлено було протокол до рішення сесії, що майно та об'єкт земля в кількості 3,22 гектара землі пішло на відчуження, тобто передають власнику. Кому на сьогоднішній час? Я поки що не отримав ніякої інформації. Наразі, за браком інформації про законність таких торгів без його відома та членів колективу, виконуючий обов'язки керівника радгоспзаводу надіслав запит до Міністерства агрополітики, до прокуратури області та до губернатора, аби розібратися, чи законним чином відчужено майно підприємства. Член земельної комісії вважає, що майновий комплекс могла викупити Мукачівська міська рада і потім продати його набагато дорожче, або ж використати на благо громади. Поруч із цією величезною ділянкою є скважина з термальною водою. Тобто тут може бути надзвичайно корисний соціальний об'єкт. Тут спокійнісінько можна збудувати аквапарк, який буде приносити і прибутки, і оздоровлення для мешканців міста, і для наших гостей стати туристичною родзинкою міста. Ну, можливо, десь якісь
скажімо так, ділки скористалися цією можливістю. Думаю, через кілька років все нам стане зрозуміло. Це не єдиний цікавий об'єкт, який продається на аукціоні за безцінь і який міг би поповнити бюджет міста. Закликаю навіть мукачівців десь слідкувати за такими аукціонами, такими продажами, тому що на таких маловідомих аукціонах продаються дуже цікаві об'єкти, які, думаю, навіть варто було б міській раді теж уважно слідкувати за цим, щоб викупати ці об'єкти в інтересах громади.